Добрий вечір. Це тема дня. У Миколаєві сформували перспективний план розвитку міста на 2019-2021 роки. Які напрямки і галузі мають стати основою розвитку міста та як від реалізації плану виграють містяни, дізнаємось у нашого сьогоднішнього спікера. В студії директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шулюченко. Доброго Тетяна, вечір. Я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. За повідомлення сайту Миколаївської міської ради, перший заступник міського голови Володимир Криленко сказав, що план повинен стати дорожньою карткою, згідно з якою будуть визначатися пріоритети фінансування важливих для Миколаєва проєктів. План поділений на такі напрямки – соціальний, житловий, транспортна інфраструктура, енергоефективність комунальних навчальних закладів, спортивна інфраструктура, благоустрій та розвиток туристичної привабливості, мережева інфраструктура, інженерна інфраструктура, індустріальний парк. Загалом йдеться у повідомленні, до перспективного плану увійшли 49 об'єктів. Тетяна, і в мене питання до вас, на що робиться акцент і чому обрані саме ці об'єкти? Дякую за питання. Я хочу, наверное, спочатку розповісти, яким чином сформувалася, да, робоча група, яка саме... Почнемо спочатку, да, так? Почнемо спочатку, з чого розпочалось. Якщо ви знаєте, наразі у Миколаївській області всі громади працюють над розробкою перспективних планів розвитку своїх територій. І як формувалася наша робоча група? Наприкінці грудня розпорядження міського голови було затверджена дана робоча група. До неї увійшли як наші виконавчі органи, да, основні голови, головні розпорядники бюджетних коштів, інститути громадянського суспільства. Наскільки ви знаєте, при міській раді створені декілька громадських рад та експертно-громадських рад, керівники яких увійшли до складу даної робочої групи. Та також представники депутатського корпусу, було направлено запити до фракцій депутатських, які надали свої пропозиції, хто увійде від складу кожної фракції до даної робочої групи. І саме ця робоча група розглядала всі пропозиції, які надходили до Миколаївської міської ради протягом грудня і січня 2019 року вже. Надійшло спочатку, ми, скажімо так, чому саме ці проекти увійшли, да? Чому не інші. Ми департамент економіки спочатку вибрав там декілька проєктів основних, виходячи з виконання програми соціально-економічного розвитку. Да? Тобто ті проєкти, які, по яким вже були якісь зрушення, по яким були розроблені проєктно-кошторисні документації, отримані експертизи, які, на нашу думку, могли бути виконані протягом трьох наступних років. Да? Потім ми надали все це головним розпорядникам, вони дану інформацію обговорили, переглянули на відповідність всіх даних, всіх параметрів даних проєктів і також доповнювали ці об'єкти, ці переліки з об'єктами, які, на їх думку, є важливим для розвитку тієї чи іншої сфери. І на протягом роботи робочої групи і депутатський корпус, які були присутні, да, на даному засіданні, надавали свої пропозиції щодо зміни об'єктів, щодо доповнення об'єктів, доповнення напрямків, да, окремих, що вони вважають важливими. І таким чином в процесі обговорення сформувався той перелік, який на останньому засіданні було озвучено нами і одноголосно проголосовано членами, які були присутні на даній робочій групі. А скажіть, будь ласка, скільки тривала робота, скільки часу тривала робота? Протягом грудня-січня це тривало, ця два робота. Місяці. Два місяці, так. І наші головним розпорядникам була можливість обговорювати, да, свої ці пропозиції. Тобто деякі структурні підрозділи збирали, якщо при них є громадські ради, да, на громадських радах обговорювали, збирали якимось іншим чином, да, чи круглі столи, чи просто розповідали про свої проекти. Зокрема, нещодавно управлінням культури, да, обговорювали декілька своїх проєктів, які вони пропонують до перспективного плану. Таким і наші засідання всі були відкриті, могли бути присутніми будь-які особи, і про це все відслідувалося також в засобах масової інформації.
Серед перелічених напрямків присутні і соціальні, і економічні. Ви свідомо намагались витримати баланс від цими сферами? Ну, у нас взагалі такий перспективний план, підход до нього був проєктний. Да? Тобто ми включали конкретні проєкти, які були розташовані за різними сферами. І щоб, скажімо, було краще розуміти, в яких сферах, ми розділили на так звані інфраструктурні проєкти, де входять, якраз і ви зазначили, це соціальні проєкти, соціальна інфраструктура, житлова інфраструктура, транспортна інфраструктура, інженерна, мережева. І окремо виділили благоустрій, бо оскільки в цьому плані досить багато скверів та парків зазначено. І благоустрій, індустріальний парк ми окремий такий розділ виділили, оскільки це саме такий економічний, да, інструмент, який створює і робочі місця, і залучає додаткові інвестиційні кошти. І таким чином сформували основні напрямки, скажімо так. Про необхідність формування і реалізації стратегії розвитку Миколаєва у нашій студії 11 січня говорив директор громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва» Михайло Золотухин. Давайте послухаємо. Якщо ти не знаєш, куди йти, ти прийдеш невідомо куди. Як, знаєте, в Алісі в країні чудес. Ось, припустимо, обіцяної стратегії розвитку Миколаєва, обіцяної міським головою, незважаючи на те, що до нього було три варіанти стратегії, була навіть розроблена громадськістю, в тому числі фондом «Ласка» і громадськістю стратегія сталого розвитку міста Миколаєва, вона досі не прийнята. І є такий виклик, якщо нема стратегії, нема місії та візії, то до чого тут національне законодавство, якщо на місцевому рівні це не виконується, якщо у нас незрозумілі показники ні соціально-економічного розвитку, ні в бюджетному процесі, ну, відповідно, виклики є і при регуляторних процедурах. Я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня, і сьогодні ми говоримо про перспективний план розвитку Миколаєва. Тетяна, будь ласка, чи можна сформований план розвитку вважати основою для подальшої стратегії розвитку Миколаєва? Даний план є середньостроковим, да? Стратегія є більш довгостроковим документом, як правило, вона розробляється на 5 і більше років. Це, ну, близько 10 років. У нас план формування, він є середньостроковим документом. Можна сказати, що як це план дій, да, до стратегії. Тобто це вже більш оперативні проєкти, такі середньострокові, які можна реалізувати протягом трьохрічного періоду. Якщо ми знаємо, да, наразі прийняті зміни до бюджетного кодексу, і з наступного року вже буде середньострокове бюджетне планування. Тому, скажімо, це, ну, такий як етап до підготовки середньострокових документів. А середньострокове планування, розшифруйте, будь ласка. Середньострокове планування, це планується на 3 роки. Тобто це не, ну, короткостроково, це в нас до року планується, а середньострокове це від року до 3. І от на сьогодні це 3 роки вибран такий період середньостроковий, і буде планування бюджетних документів на 3 роки з наступного року. В перелічених напрямках плану розвитку особлива увага приділяється розвитку інфраструктури. Розкажіть, будь ласка, докладніше, про які саме об'єкти йдеться. Да, в даному плані інфраструктурних проєктів 41. Це в таких сферах, як соціальна інфраструктура, транспортна інфраструктура, житлова інфраструктура, мережева та інженерна інфраструктура. Наприклад, в соціальній інфраструктурі у нас є такий проєкт, як створення центру дозвілля для внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. Це проєкт, який реалізується в рамках гранту Світового банку та Міністерства тимчасово окупованих територій. Якщо ви слідкуєте, да, звичайно, слідкуєте за новинами, то нещодавно в рамках даного гранту у нас вже реалізований перший компонент. Це був пов'язаний з медичним обладнанням, яке закуплено для БСМП нашої, да, лікарні швидкої медичної допомоги. І це малоінвазивний артроскоп, який допомагає робити малоінвазивні операції на
на суглобах. Якраз на вручення даного артроскопу приїжджали представники Міністерства тимчасово окупованих територій. І другим компонентом це саме є створення цього центру дозвілля та підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО, який на сьогодні проходить капітальний ремонт будівлі по провулки Кобера. На сьогодні була така можливість і представники міністерства відвідати даний заклад, подивитися, як триває ремонтні роботи. І в 2019 році, якщо буде все по плану, буде відкритий даний центр. Що в цьому центрі планується? Це і бізнес-компоненти, і психологічна допомога, і такі, як і дитячі кімнати, і кімнати здоров'я, такий консалтинговий, консультаційний центр. Тобто наповнення даного центру, думаю, таке досить важливе та актуальне для внутрішньопереміщених осіб і ветеранів АТО та членів їх сімей. А що потрібно для того, щоб план все ж таки відбувався і щоб все йшло по плану? Що заважає іноді йти по плану? По плану якому? Ось, наприклад, ви сказали, що якщо все буде по плану, то буде... Ви знаєте, завжди, напевно, коли йдуть ремонтні роботи, є графік виконання даних ремонтних робіт, можливо, якісь є відхилення, чи в більшу сторону, чи навпаки, більш швидше будуть виконуватися роботи, чи навпаки, якісь будуть затримки. Але сподіваємось, що це наше є зобов'язання, відповідно до грантової угоди від 2019 році, щоб даний центр був капітально відремонтований і почав своє функціонування. І почав працювати, так? А що стосується спортивної та туристичної і мережевої та інженерної інфраструктури, будь ласка. Там ще була така житлова інфраструктура, хотіла б звернути увагу. Давайте там звернемо включено, увагу глядачів. Включено проекти, які дома, житлові будинки, які планується побудувати в рамках програми про доступне житло. Ви знаєте, що у нас така є програма міська цільова. Які будинки, до речі, увійшли до житлового будинку? Про доступне житло. Там три об'єкти, це в різних районах, там і в Заводському, і в Корабельному районі. Вони всі у нас, проєкт є на сайті, можна ознайомитися зі всіми цими об'єктами та подивитися про них характеристику. Також під час робочої групи приділялась увага щодо забезпечення житлом працівників бюджетної сфери, зокрема, це управління освіти, педагогів та лікарів. І також там внесено два об'єкти щодо реконструкції приміщення під житло для працівників, для лікарів і для педагогів. А яких будівель передбачена реконструкція? Визначені ці будинки? Там конкретні адреси запропоновані. І наразі управління, ми працюємо в цьому напрямку, щоб розроблялись проєктно-кошторисні документації, експертизи для даних об'єктів. Повертаємося до спортивної, туристичної і мережевої та інженерної інфраструктури. Будь ласка. Спортивної там у нас є капітальний ремонт спортивної школи «Надія», яка знаходиться... Зараз він триває. Так, в Заводському районі. Також декілька об'єктів в Корабельному районі надавали, адміністрація Корабельного району, спортивні, і Заводська, адміністрація Заводського району надавала також пропозиції щодо реконструкції чи капітального ремонту юності. Щодо інженерної інфраструктури, то там більше такі, як шляхопроводи, мости. Великий міст, Південно-Бузький міст, також було запропоновано включити як такий довгостроковий проєкт. Бо декілька проєктів у нас, наприклад, такі проєкти, що реалізуються спільно з Європейським інвестиційним банком та Світовим банком, це, зокрема, щодо реконструкції мереж водопостачання та водовідведення, а також реконструкції систем опалення, що реалізується Миколаївоблтеплоенерго разом зі Світовим банком. Це такі довгострокові проєкти, але вони дуже важливі для міста. Не середньострокові, а довгострокові. І вони, як ви знаєте, вже реалізуються, і ще плануються, є сроки для подальшої реалізації. Тому це включено також в мережеву інфраструктуру. Є капітальні ремонти мереж, як водопостачання. Це, зокрема, декілька дюкерів, які сьогодні включено
в даний план за пропозицією як управління капітального будівництва, департаменту ЖКХ і деяких адміністрацій. Таким чином, такі основні інфраструктурні проекти. Які об'єкти увійшли до житлового напрямку плану, ми вже з вами з'ясували. А чому енергоефективність комунальних навчальних закладів вказана як окремий напрямок? Ну, взагалі, на сьогодні, да, енергоефективність є одним із пріоритетних напрямків розвитку, да, як на державному рівні. Зокрема, і да, ДФРР за кошти Державного фонду розвитку, Державного регіонального фонду, даний напрямок також визначено як окремий напрямок. Оскільки дані проекти ми плануємо також залучати, ну, головними розпорядниками планується залучати додаткові кошти, да, зокрема, це і субвенції, і кошти Державного фонду регіонального розвитку. У зв'язку з цим також було виділено як окремий напрямок, оскільки сьогодні цьому приділяється особлива увага. Наприклад, в мережеву інфраструктуру там включено щодо освітлення, да, на заміни освітлення на енергозберігаюче. Але воно вже війшло окремо в мережеву інфраструктуру, а не в проєкти енергоефективності навчальних комунальних закладів. На які результати, Тетяна, ви сподіваєтесь, передбачаючи окремим напрямком благоустрій та розвиток туристичної привабливості? Ну, в даний напрямок включено як об'єкти благоустрою, це, зокрема, і парки, да, і сквери, і реконструкція соборної площаді, да, це створення таких нових місць для відпочинку та дозвілля як мешканців міста, так і тих осіб, що будуть приїжджати до міста. І включено також цей розділ – це реконструкції пам'яток історичних та пам'яток архітектури, пам'яток культури за пропозицією управління культури. Це, зокрема, і Шуховська вежа, да, і ДОФ наш офіцерського зібрання, да, дом офіцерського зібрання. На вулиці Адміральській. Так. І саме такі об'єкти були включені в даний розділ. З об'єктів соціальної сфери до плану включено 10 проєктів. Знов цитуємо повідомлення на сайті Миколаївської міської ради. Розкажіть докладніше, чому саме ці об'єкти, про що скоріше можна говорити, про ремонт і порятунок цих об'єктів, чи про розвиток та модернізацію? Саме в розвитку соціальної інфраструктури. Так, так. Да? Ну, соціальна інфраструктура у нас там включена як об'єкти і дошкільні навчальні заклади, да? Там, як і нові дошкільні навчальні заклади, так і ті, що потрібно реконструювати. Окремо також включено даний центр, да, про який я розповідала, він також включений в соціальну інфраструктуру. Включено об'єкти і управління охорони здоров'я, це, зокрема, реконструкції лікарні, та інші напрямки, які, без яких, в принципі, да, є як нові такі напрямки, да, як центр, наприклад. Його ще не було такого, і це для міста є цікавим, новим. Взагалі в Україні там 2 чи 3 центри подібні, які функціонують, але, можливо, не з тим функціоналом, яким передбачається в даному центрі. Тому є як нові напрямки, так і ті напрямки, без яких місто, ну, не може, да, розвиватися. Зокрема, це і приділення увагу і нашим дітям, да, дошкільнятам, і охорони здоров'я, в сфері охорони здоров'я. Окремо хочемо запитати у вас про індустріальний парк. Чи не йдеться про варіант спеціальної економічної зони? Чи планується зробити цей об'єкт привабливим для інвесторів? І якщо так, яким чином, будь ласка? Ну, взагалі, да, закони про індустріальний парк і про вільну економічну зону – це, да, два різних закони. Тому казати, що це така вільна економічна зона, не дозволяє там чинне законодавство. Індустріальний парк є, регулюється окремим законом. І в минулому році сесією міської ради було прийнято рішення про створення даного індустріального парку в Корабельному районі, про затвердження його концепції. А наприкінці 2018 року
року він вже включений до реєстру індустріальних парків України. Тобто можна казати, що дійсно вже індустріальний парк відповідно до вимог закону створений на території міста Миколаєва. І на сьогодні ведеться робота там в рамках концепції, да, щодо його розбудови, щодо визначення якихось організаційних моментів. І його реалізація, відповідно до концепції, планується там в два етапи до 2025 року. Це перші – це організаційні питання, і другий етап – це саме розбудова індустріального парку та залучення суб'єктів, да, для його функціонування. Це і створення керуючої компанії, да, залучення керуючої компанії. Саме над цим працює Департамент енергетики та енергозбереження наразі. А скажіть, будь ласка, чим привабливий і що він дасть місту на користь цей індустріальний? Ну, відповідно до концепції передбачено це і створення нових робочих місць. Да, це від 1000 до 1800 робочих місць, відповідно до концепції, пропонується в рамках індустріального парку. По-друге, це, звичайно, залучення додаткових інвестиційних коштів. І, звичайно, коли запрацюють там підприємства, да, запрацюють нові робочі місця, це додаткові податкові надходження до міського бюджету. Щодо власної реалізації плану, коли і як він має бути затвердженим? На сьогодні це такий попередній варіант, який затвердила і погодила робоча група. Ми надали також пропозиції до перспективного плану території Миколаївської області, да, які наші пропозиції також будуть розглядатися, можливо, на Раді регіонального розвитку. І потім, звичайно, він може коригуватися, він може доповнюватися, він може ще обговорюватись. Це в залежності від того, яким чином, да, будуть вноситись пропозиції, зокрема, і депутатським корпусом, і нашими виконавчими органами. Тетяна, ви тримаєте в руках план перспективного розвитку. Це така брошура, міста, да, ще Миколаєва. Так, брошура. Про що ми ще не встигли акцентувати, на що ми не встигли акцентувати увагу наших глядачів, будь ласка? Що та, про що там йдеться ще? Ну, в принципі, ми, напевно, основні, да, сфери назвали, основні об'єкти також озвучили. Це такий план, який, я скажу, він є динамічним, можливо, вносити до нього пропозиції, можливо, його коригувати, можливо, його доповнювати. Тобто він не є остаточним документом, він такий, його можна варіювати в той та інший бік, так? Ну, так, поки він не затверджений, звичайно, він може бути коригуватися, може доповнюватися, може змінюватися певні показники. Але на сьогодні це такий, як ви казали, да, попередній основний документ, який сьогодні існує у нас. А скажіть, будь ласка, план перспективного розвитку Миколаєва, він завжди, подібні документи існували в Миколаєві, чи це вперше так реалізується такий вагомий план перспективного розвитку Миколаєва? Ну, складно сказати, чи він є вперше, да, оскільки, ну, в принципі, середньострокові документи вже були, да, але, можливо, в такому форматі дійсно він вперше представлений на розгляд робочої групи. Він повинен бути реалізований в 2021 році остаточно, так? Це проекти, які повинні реалізовуватись протягом 3 років, да? Це 2019-2021. Але, як я вже казала, там є і проекти довгострокові, да? Які на сьогодні, наприклад, вже, да, реалізуються і плануються реалізувати за понад, да, 21-й рік. Тобто ті об'єкти, які є довгостроковими, в цей період по ним також буде вестися робота, тому не показати їх, ну, не було б, напевно, неправильним. Але вони є довгостроковими і будуть реалізовуватися після 21-го року. Це, зокрема, ті проекти, які ми з вами і говорили, це індустріальний парк і проекти енергопостачання та води, реконструкції систем енергопостачання та реконструкція систем водовідведення, та що реалізується водоканалом та Миколаєвоблтеплоенерго. Наш, наприклад, як центр
комунальної установи «Центр підтримки та дозвілля ветеранів АТО та внутрішньопереміщених осіб». Сама будова дійсно буде реконструйована в 2019 році, але функціонування центру – це як сталий проєкт, він і надалі буде функціонувати, тобто вони і надалі ці проєкти повинні бути сталими, функціонувати і в подальші роки. Ну що ж, Тетяна, спасибі вам, що ви були з нами. План перспективного розвитку міста Миколаєва ми обговорили сьогодні. А що буде далі? Побачимо. На все добре.